Ось, друзі, ми вже розпочинаємо нашу зустріч. Тим, хто на трансляції, друзі, пишіть коментарі, як ви вважаєте, хто переможе сьогодні. Я нагадаю, Бастіон та Стріла. Ці колективи насправді ніколи не грали в максимальній формі своїй один з одним. Тобто я маю на увазі, що коли була Стріла у пікі, на піку форми, вони трошки зустрілися з Бастіоном, який був не так готовий. Я вважаю, що в цьому сезоні хлопці набагато краще грають. Там є підтримка від Запороченко. Рижий давай, каже у коментарях. Петриченко трошки підштовхував корпусом. Вміє він зіграти жорстко. Давайте до составу, до складів команд. Малышев Владислав, Петриченко Іван, Гардус Дмитро, Хоменко Денис, Ткаченко Богдан, Трухан Дмитро, Фещенко Дмитро, Грива Сергій, Куліш Володимир, Семеділко Дмитро, Гончаров Богдан, Чумаченко Ярослав, Камінський Максим та Дубовий Олександр. Це саме Бастіон, вони вдома. Вони вдома. Ігор, вони вдома, слухай. Я ж тобі кажу, вони вдома. Стріла у гостях. Старостюк Іван, Никитюк Микита, Бровчук Віталій, Романенко Андрій, Кравченко Максим, Цибенко Сергій, Бондар Денис, Криворучко Олексій. Далі Козловець Леонід. Раді його привітати. Нагадаю, що він одразу ж фактично, в нього є 2-3 вихідних, скажімо так, від армії, і ось тут він зразу, одразу ж на футболі. Далі Тичина Олександр, Артеменко Ігор та Коробка Максим лише тільки що під'їхав. Семеділко Дмитро підбирає м'яч, він став найкращим гравцем минулого туру, якщо ви не бачили, заходьте до розділу «Статистика», який, на жаль, поки що не заповнений, але там же є кожної неділі гравці кращого туру. І ось ця сильна сторона – це вміння піджимати в високому пресингу, але ж зі стрілою, мені здається, це не на краще, тому що хлопці вміють грати на контратаку. І ось вже перший такий момент на розриві сформувався завдяки гарному пасу, який викотив на Микиту. Никитюка була можливість у людини, яка з самого початку стріли грає у цьому колективі і додає. Ось він зараз відіграє на Цибенка Сергія. Цибенко на паузі хотів зіграти. Ну ось замість паузи Семеділко Дмитро робить трошки, скажімо так, в даному випадку кращі речі. Надійність. Дає надійність своєму колективу. Анастасія Онашко під'єдналася до трансляції, каже, що Бастіон молодці. Ну, подивимось, в них є сьогодні 40 хвилин для того, щоб вирішити, хто ж саме сьогодні, у сьогоднішній день, краще грає. Стріла чи Бастіон? Куліш Володимир, є підбір за ним. Дуже далеко для пострілу, але розумів, що втрачають вони перевагу у руху. Вирішив бити. Ловець не обробив м'яч і сфолив. Ось перші хвилини, одразу ж перший фол від Леоніда. Пробігає Семеділко, б'є Іван Петриченко. Микита. Супер можливість забивати зараз була у Леоніда. Романенко і Леонід насправді грали раніше разом багато команд, і саме одна з них це було Сумське земляцтво, і саме ту там вже було видно, як хлопці добре розумілися і грали через пас. Семеділко. А ні, це не Семеділко, друзі. А ні, це Семеділко, 27 номер. Я забуваюся, що форма-то змінилася і не
І ось так він підписаний, як Сем. Не дають розслаблятися, не дають спати Бастіон Стрілі. Бровчук на загостренні, але помиляється з пасом. Не дають влаштувати, не дають будувати гру Бастіон поки що. Саме схожа ситуація була з Дірєктом, але в нас там набагато гірше все було. З контролем м'яча і, в принципі, з будуванням гри. Куліш. Є гра у стінку, але ж трошки-трошки не проштовхує цей м'яч. Дубовий, я нагадаю, що з цього сезону саме він займається організацією колективу. І саме з цього сезону Бастіон мені більше почав подобатися по своїй грі. Трухан Дмитро. Він у першому таймі зазвичай стоїть і трошки другого по часу зачіпляє. Це Котовий в спину одного з гравців потрапляє м'яч. Я нагадаю, що було для цього сезону оновлення. Декілька гравців додалися. Дмитро знову блокує один і той самий гравець. Друзі, три моменти в них вже був задіяний гравець. Стріли. Жорстко у відборі грає, і тому арбітр не дає. Ну, це, друзі, був у відборі Кравченко Максим. Я маю на увазі не фол, який зараз. Зараз це Козловець до цього. Саме в трьох випадках він і був задіяний. Кравченко Максим, новий гравець цього сезону. Я його не пам'ятаю з минулого. Один в одного, на жаль, потрапив м'яч. Убий своїх, щоб чужі боялися. Можливо, це спрацює. Це Моділко. Два гравці проти нього. Не дали розвернутися. Ось зараз дуже небезпечно. Як допрацьовує у захисті. Як допрацьовує у захисті зараз Дубовий Олександр. Саме він, мені так здалося, насамперед відіграв. Куліш. Дуже, знаєте, на 110% ризиковано, але якщо вірно це робиш, ось такий підброс м'яча працює ідеально. І так воно і трапилось. Все ж таки за ризик Бровчук. Один є загострення. Артеменко Ігор віддавав вкритий пас. Куліш, в нього є можливість бити. Забиває Володимир. Ви чули, як одразу ж викрикнули хлопці. Куліш Володимир, ви знаєте, друзі, міг віддавати пас на Семеділка Дмитра, але вирішив діяти саме. Це перший реалізований м'яч. Така
розтяжка в нас від Бастіону. Один гравець йде на підстраховку, інший тягне. Не можу сказати, що це найефективніше, тому що якщо три гравці на одній стороні, а для одного залишають простір, мені здається, таке трошки краще проходить. Куліш обіграє коробку Максима зараз. Він коментував про захист. Іде, був захист зараз. 100% можливість забивати. Забивають зараз. Сьомий номер, Паш, реалізував зараз. Сьомий, так? Да? Гриба Сергій. Да, все почав в нас Куліш Володимир, але Грива Сергій зробив. Зробив все навірне. Не можу сказати, що там був асіст. І ось так коробка Максим виправляє. Трошки становище до одного м'яча. Скорочує відставання. Без такої підтримки все зараз, але все одно. Як завжди, перекат, який працює в нього дуже добре. Красиво, але трошки на відході. Міг би зіграти Грива, і тому йому складно було бити. Краще, щоб м'яч в таких ситуаціях, мені здається, виходив за, на межі поля. Саня, ходи ж, ми договаримося. Трошки неточний від Дмитра Семеділка пас. Трухан Дмитро. Семеділко. Ой, як небезпечно. Ось ці, друзі, поперечні передачі через гравця одного все ж таки мають ваду до помилок, тому що дуже сильно треба віддавати такий пас. Семеділко! Який момент! Цей м'яч би потрапив би у топ, але не забиває зараз. Як розхитав криворучко Олексія двічі. Дуже впевнено і легко це виглядало. Ну, красиво, насправді. Тому від мене такі коментарі позитивні. Непогано з-під гравця зараз наносить постріл свій Бондар Денис. Не впевнений, що от догнав би цей м'яч Хоменко. Але прокидання було і фол тут теж був. 23 людини доєдналися до трансляції, і ось така неприємна помилка. Трошки не війшов в гру в нас, на жаль, Малише Владислав. Але все зараз поправиться, я думаю. Все зараз буде на добре. Це гра у ногу від Бровчука Віталія. Це знову фол і це... Обробив м'яч. Два гравці на ньому. Тут нікого немає.
І вирішив не продовжувати, мало щоб не загострювати. Ось таке, знаєте, холодна голова дуже потрібна Бастіону, коли вони виграють у рахунку. Куліш Володимир поки що, мабуть, найкращий гравець цього матчу, на мою думку, ідеально відіграє на даний час. Це перша, мабуть, помилка, але не можна її називати і помилкою, тому що він просто вигружав м'яч в безпечну зону. Неточний постріл насправді, але ось такі подарунки від гравців стріли, коли ти не очікуєш, що м'яч в тебе полетить, можуть і добре зіграти. На краще для Бастіону зараз. Коробка відіграє на криворучку. Олексій, є пауза. Тичина знову під ногу. Чому вибрасується тут зараз? Чому вибрасується 22-й номер? Незрозуміло. Трухан Дмитро перший на м'ячі. Зреагував все ж таки. Ближня стійка. Здавалось би, чому? Чому там складно, але було. Самоділко. Малишев. Покотив по бровці двічі, але коробка там стоїть, наче велика стіна китайська. Самоділко з закидання. Закидання. Підбір за Бастіоном. Семеділко відіграє. Куліш. Просто б'є з-під гравця. І насправді непогано вже м'яч пройшов далі. Семеділко. Це плече таке за руки не зараховується. 27 людей доєдналися зранку. Це рекорд нас зранку. Бастіон підтримує дуже багато людей, і це насправді круто. 27 людей доєдналися зранку. Це круто. 28 навіть вже. Але одна людина може з двох гаджетів, тому можливо їх трошки менше. Хоча хто знає. Цибенко Сергій. Під стопу. Далі продовжує. Загострення. Козловець до один дотик. Дарма насправді. Куліш. Не вдарив Куліш. М'ячем залишається Володимир. Якось там воно пролізло. І ось зараз максимально небезпечно. І це комбінація, яку все ж таки відіграють. Семеділко Дмитро реалізовує, а Куліш Володимир віддає асіст. Вікторія Черевшенко каже, що Бастіон найкращий, ну в цьому сезоні можливо. Будемо дивитися тут далі. Є вже підтримка і від стріли. Я не знаю, хто це пише, але каже Артур. Стріла вперед. Хтось, мабуть, зі стріли дивиться матч. Кого сьогодні немає саме на полі. Девід Плей. Знаєте, от я вам скажу чесно, що зараз, на даний час, гарна гра Бастіону насамперед будується за рахунок їхньої мобільності, переміщення. Ось це найголовніше. Не заб'ють зараз, значить. Забувають. Ні, все ж таки забувають. Куліш знову асіст. Семеділко Дмитро дочекався. Здавалося, вже витрачають цей момент.
Сереж, вар. Хлопці просять подивитися вар. З моменту, зараз. Зараз. Так. Так, є. Встановив зараз. Є. Я вам швидкість одразу ставлю трошки менше, щоб було видно. Але не сильно менше. У хлопців, так. Да. У одної команди, у кожної команди. І якщо ви не впевнені, ви теж берете вар. Ти цей на екран після того, як ти тиснеш, щоб зникла темна сторона. І ще раз. Ні, на центр. Да, і ще раз тут, да, все. Майбутнє телефон включай під YouTube, тому що ну тут, коли чіпаємо, то трансляції підвисає, тому що ми його йорзаємо. Не зараз, вже зараз, ну, наступного разу не буде. Та щоб ти був поруч. Якщо варто даєш. Да, якщо варто, все одразу. Old Friends зі стрілою. Вболівають за стрілу. Old Friends. Але за Бастіон. Вболіває більше людей сьогодні зранку. 28 людей доєдналися до трансляції, вважай, у 10.30. Це максимально круто. 10.20 навіть, коли люди люблять поспати. Друзі, продовжуємо. Далі у нас другий тайм, 20 хвилин. Арбітри перевіряють, чи є готовність від голкіперів та гравців. І ми починаємо. Це Виділко, Малишев, Петрюченко Іван. Небезпечно. І майже реалізував Тичина. Знову Петриченко, знову фолить. Вже два фоли саме від Івана. Може продовжити Олександр. Не бачили моменту, як вбігає зараз криворучко Олексій. Відчув момент, це не асіст, але за рахунок вдалого пострілу від Максима ми бачимо реалізований м'яч. Бастіон. Ну і штрафний. Саме для жовтих. Я нагадаю, це Бастіон, а сині – це стріла. Для тих, хто не знає. А я думаю, таких зранку немає, щоб одразу щось так. Несподівано зайти на YouTube турніру «Еластико» і подивитися матч. Ні, це майже 2% може бути тут. Дмитро фіксує м'яч. 4-2 рахунок, я нагадаю. На табло все змінили у трансляції. Куліш. Біжися.
Дмитро, кидання. Підштовхував тут Денис Бондар. Коробка. Криворучка. Самоділку трошки підштовхував, як ми бачимо, Олексія. Віталій Турченко каже, що буде камбек від стріли, саме гравець стріли з першого сезону, наскільки я пам'ятаю. Вболіває за своїх, це зрозуміло. Але хлопці всі молодці, насправді. За такий футбол зранку. Дякую, дякую. Ми всі повинні казати. Я маю на увазі. Самоділ. Дмитро відіграє на Куліша Володимира. Бондар був трошки стомлений, можна було з ним трошки погратися, але ну, мені здається, на це не зважав Куліш. І тому одразу ж загострюється. Цебенко. Контроль за ним неймовірно чудовий. Ця людина наче на заспокійливих. В ментальному плані, а в фізичному все добре. Каже стрілець Юлій Гордуза, випускайте. Гордуз Дмитро чекає, да? Є вболівальники за нього. Але, мабуть, організатор колективу знає, що робити, я думаю. Куліш. Як зібрав, як віддав зараз. А чому не пас на Івана від Дубового? Цей момент дуже, дуже, я вам скажу, цінний для Бастіона зараз був. Їм потрібен цей м'яч, щоб трошки перепочити. Ні, погане вкидання. Романенко зберігає м'яч ось таким. Ось такою, скажімо, паузою, да? Не зміг тут направити м'яч в поле. Цебенко. Верніше, не в поле, а в ворота суперника. Не цурається таких кидань. Кравченко. Романенко. Куліш. Куліш. Яй, як так? Міг забивати зараз Дубовий. Мені здається, не треба було п'ятою грати. Мусі Гордус в полі зараз. Разом з Кулішом. Збили темп прокидання Цебенко. Арбітр це врахував. Насправді це важливо. Якщо дивитися на розвиток атаки в цій
ситуації, звісно. Себенко Сергій бачить, пас віддає. Все ж типу непогано, але Кравченко не до кінця був впевнений, що туди м'яч буде направлений. Тому і не було, на жаль, продовження. Що робиться, друзі? Що робиться? І момент. І забиває зараз Гордус. Бачите, друзі, вийшов він в поле, відчув момент. Насправді цікаво те, що зараз трошки Бровчук якось не вірив. Якщо б він пішов вперед, я думаю, було б на краще. А так ні. Дмитро Гордус каже ні. Я два, друзі. Треба змінити рахунок табло. Якщо бути чесними, були, мені так здалося, проблеми у другому турі проти оборони, проти п'ятого. І стріла цим користається насамперед непогано в історії Еластіко. І сьогодні вони будуть це задіювати. І мені так здається, друзі, що буде зараз складно у Стіон. Що у нас залишається по часу? 10, всього 10 хвилин, небагато часу. Коробка. Криворучка. Знову коробка. Козловець. Коробка. Коробка. Відіграно криворучко. Немає на воротах зараз нікого. Семеділко. Забиває Дмитро Семеділко. Ось такої відстані. Одразу ж перша спроба. Дуже він прицілювався, дуже прицілювався. Коробка. 6-2 рахунок. Криворучко. Нікітюк, Микита. Два гравці проти нього. Шукав момент зараз Микита, щоб дограти на дальній стійці. Друзі, якщо чесно, то я знаю, що Бастіон переграли би у півфіналі. Якщо б зібралися таким складом проти Голдмайну, це навіть не обговорюється. І ось зараз це серйозний підхід. Я теж бачив стійку, якщо вони... Да. ВАР дивляться, окей. М'яч виходить, ми дивимося ВАР. Так воно є. ВАР. ВАР, Ігор, телефон. Все по ділу зараз. Просять, дивляться. Ні, якщо там гол був, вони ж вважають, що там гол був. А, я думаю, ви за гол. Ні, аути не дивляться. Аути не дивляться. Вибачте. Вибачте, вибачте. Я думав, що хлопці думають, що там гол був.
Б'є Самоділко, але м'яч не точно. Криворучко грає на коробку. Знову Криворучко. Не вистачає пострілів зараз у стріли. А ось і постріл, друзі. Ось так сильно пробиває Олексій, забиває. Дуже впевнено це виглядало. Від Криворучко. Ручко. Зловець. Коробка. Знову Козловець. Ай, трошки запізненням видає цей пас Іван. А міг би й бити сам в цій ситуації, насправді. Знову забитий м'яч. Сибенко Сергій. Потроху скорочують відставання. Стріла. Табло. Кидання, Гардус. Пацани, що ви кращують мене по загальному реальному? Що так вирають ногу, блядь? Коробка, Максим. Діагональ, яка дивиться на Микиту, але там є Трухан. Дмитро б'є. Спроба потрапити до пустих, поцілити до пустих, вибачте, за невірно сказані слова. Тичина загострює, Микита Никитюк. Це п'ятий фол, друзі, ось так потроху стає гаряче. Трошки невірно оборону строїть проти стріли сьогодні, намагаються витискати. Романенко міг грати. Дивіться, що виробляють зараз. Знайшли, де є помилки. Помилки є саме у захисті. Проти п'ятого, але зараз атака. Куліш. Продовжують атакувати Бастіон. І не забиває це Самоділко. Емоційно трошки складно було витримати це. Ти сюди.
чи це Тичина там переграє за рахунок точних дій, але зрівнюють рахунок. На мене тут дощ осипався від того, що хтось там по куполу стукнув. Але, друзі, неймовірне зараз роблять стріла. І Бастіон, насправді, я не знаю, чи зможуть переналаштуватися. Допрацьовує Трухан Дмитро, допрацьовує до останньої миті. Скільки нас по часу залишається? 2 хвилини, друзі. Ось так, 120 секунд. І ближче до забитого саме стріла, тому що вони з холодною головою досягають потроху надуманого, запланованого результату. А Бастіон давно вже не забивали, трошки похитнулася їхня впевненість. Самоділка. Куліш. Немає ромбу зараз у захисті. У Бастіону. Це треба передивлятися. Чотири нуль просить зараз Бастіон, але це щось своє, вони награють, я так думаю. Затягують час потрошку. Є перехват! Усі були! Ну, сейв від Дмитра, але ж постріл був точний, мені здалося, що в 9 м'яч летів. Ви чуєте, є емоції від Старостюка Івана. Саме він організатор команди і він переживає за колектив. Не точно це! Не точно це! Хто повертатися буде, є можливість. Дмитро Труган, його немає зараз на воротах. Це кінець, друзі, ось така бойова нічия, саме бойова. І є питання, по грі немає питань, а є питання саме по оборонних діях і другому таймі Бастіона. Але стріла додала. Ось такий футбол, друзі, дякую, що були з нами.